Нічні екскурсії, історії кохання, безліч розваг та палац, який відкрили на реставрацію. У Меджибіській фортеці вже третє провели ніч музеїв. На території заповідника гости чекав етноярмарок, Миколина гончарня, різноманітні майстер-класи і, звісно ж, знайомство з фортецею. А ще загадкова меджибіська жазіль. Про це трохи згодом. Розпочнемо із цьогорічних новинок ночі музеїв кінологічних команд. Відважні пси разом зі своїми інструкторами знайомили гостей Меджибо із тонкощами кінологічної роботи. Шукали зброю, затримували злочинців та ще й знайшли контрабандиста серед учасників нічного фесту. Звісно ж, не справжнього. Так кінологи дозволили людям на собі спробувати, як працює собака-правоохоронець. Ці ролі вперше, а так, якби з собаками знайомий, то роботу їхню знаю. Вирішив приїхати подивитися. Я задоволений. Задоволений роботою цих собак, дуже приємно. А вже після експериментів усі бажаючі змогли пофотографуватися із чотирилапами. Для багатьох цьогорічна ніч музеїв стала приводом вперше познайомитись з Меджибожем. Серед таких Каріна і Роман. Кажуть, тут і без фестивалю є на що подивитись, але у поєднанні з усіма розвагами це знайомство стане незабутнім. Дуже сподобалося, дуже приємні враження. Були на башні, сходили, поїли куліша, подивились на танець. Медовухи взяли, дуже сподобалось. Ну, взагалі класно, враження супер. Навіть є плани приїхати на наступний рік, на наступний фестиваль. Чимало серед гостей ночі музеїв 2017 закоханих. Та й не дивно, бо Меджибіська фортеця, окрім неприступних мурів, славиться й історіями кохання. Ба більше, має своїх Ромео та Джульєту. П'єса про любов двох людей, яких знайшли на території фортеці обернутими один до одного, стала невід'ємною частиною програми і завжди збирає чимало глядачів. Не обійшлася ніч музеїв у Меджибіській фортеці і без танців. Під добре відомі мотиви найпопулярнішої єврейської пісні «Хава Нагіла» затанцювали і дорослі, і малі. А щоб вже повністю відчути радість, учасники місцевого танцювального ансамблю показали гостям фесту майстер-клас. Родзинкою ночі музею 2017 стала екскурсія до частини палацу Синявських, яку відкрили на реставрацію. Щоправда, щоб розпочати її, музейникам знадобилося чимало часу. Все через брак фінансування, а доки чекали грошей, наприкінці 2014 року у Меджибожі обвалився один із мурів палацового комплексу. Тепер же він повністю відновлений. Ба більше, реставраційні роботи проводяться по всьому палацу. Було зроблено реставраторами в минулому році найголовніше. Вони зберегли всі інші стіни від руйнації і накрили їх дахом. Це означає, що тепер ніякі природні осади не страшні нашій фортеці. А в минулому році ми освоїли більше 6 мільйонів коштів, а в цьому році от зараз закінчується тендер на 66 мільйонів. А доки гості нічного фесту змогли поблукати небаченими раніше коридорами та залами палацу, почути їхні історії та дізнатися цікаві факти про процес реставрації та знайдені скарби. Ми всі привикли, що у нас закривається на реконструкцію, а тут ми побували ще в ролі, так скажем, і археологів. Тому що, коли відкривають крепості, виходить, ми вже бачимо чистовий варіант. А здесь вийшло, що ми з самого початку непосредственно стали учасниками. Не обійшлася екскурсія і без відвідин підземелля. Спуститися туди не побоялися навіть дітлахи. Зізнаються, бо тут можна пофантазувати. Держали тут полонених, патрони держали, пушечні ядра держали тут. Вперше тут, якщо чесно, то мене вражає. Я навіть з дітьми не побоялася і спустилася сюди. Ще один сюрприз від організаторів ночі музеїв чекав на гостей уже на поверхні. Меджибіська жазіль – саме так назвали скульптуру 19 століття, яка чимало років пролежала в архівах історико-культурного заповідника. Щоб ідентифікувати її, знадобилося 25 років. Це паркова скульптура, що потрапила до Меджибожа із маєтку фон Лідерсів – Данаїда з чашею. Історія цієї постаті має коріння в античній міфології. Від імені Данаїд,
дочок царя Даная, які були приречені Зевсом в підземному царстві Аїда наповнювати ось такими посудинами бездонну бочку, з якої вода постійно зникала. Буквально вчора за цим фрагментом, за деякими іншими моментами, ми визначили, атрибутували, що то є за мотив. Ми розкрили її секрет буквально у 10 хвилин. А от щоб побачити усі цікавинки Ночі музеїв 2017, у Меджибіській фортеці не вистачить і дня. Тож гості свята фестивалили тут до пізнього вечора. Надія Драганчук, Олександр Горішевський із Меджибожа для інформаційного випуску.